Майже до опівночі 29 жовтня на Смілянській ТВК тривав перерахунок дільниці номер 925, що знаходилась у приміщенні 12-ї школи. На цей процес знадобилося майже цілий день. Сьогодні зранку члени ТВК, оптимізувавши процес, вже до обіду порахували наступну дільницю. Тож по 933-й ДВК, де здійснювала волевиявлення мала Яблунівка, результат уточнили. Знайшли лише невеликі порушення та розбіжності у цифрах. Весь час за перерахунком уважно стежать кандидати в депутати різних рівнів від різних політичних партій. Присутні під час процесу і члени ДВК, які допустили помилки у підрахунках чи у протоколах. Їм одразу вказують на неточності. Самі ж люди, що працювали на дільницях, твердять, робота на цих виборах була дуже складною. Багато хто перший раз взагалі брав участь у виборчому процесі. Але голова територіальної комісії запевняє, знайдені неточності на результати голосування суттєво не впливають. Вчора пересчитали одну дільницю, 925-ї. Це така проблемна дільниця, де були задержані член комиссии, который пытался вынести 100 бюллетнев, проверили полностью дельницу. В общем, на результаты волевыявления не влияют. Единственное, было допущено технических помылок. Значит, неправильно были обрезаны, гашены бюллетни, положенные с правой стороны. Нижние они там были где-то из нижней стороны, из верхней. В общем, чисто такое технические неполадки. Но в основном-то, правда, очень долгое время занялось, потому что мы просидели целый день и просидели полночи, занимались. Ну, пересчитали сегодня 933-ю дельницу. То же самое, неправильно были погашены, но проверили печати, не были указаны номера дельниц. Значит, ну мы по печатям сделали выборочную проверку, оказалось, что именно в бюллетене находится эта дельница. Девочки там допускали некоторые неточности такие, но опять же, на результаты голосования это не влияет. И мелочи, в общем. Вот сейчас проверяем 920-ю дельницу, значит, что-то, какие будут результаты, потом мы вам скажем. А чему выкликали сумнівы эти дельницы? Там по цифрам что-то не сходилось? Там не сходилось по цифрам, потому что мы там не можем остаточный результат сделать, поэтому сейчас пересчитываем и найдем, где, в чем заключалась ошибка их. А які прогнози, скільки взагалі займе часу перерахунок, скільки ще дільниць потрібно перерахувати? Ну, нам ще залишилося перерахувати, значить, ще 10 дільниць. Ну, остальні, ось зараз ми перевіримо 920-ю, да, а потім будемо дивитися, які там маленькі неточності, то будемо вирішувати методом, чтобы они привозили уточный протокол. Ну, будем, как говорится, дальше по обстановке наблюдать. Там есть у нас были что дельницы, которые незначительные были расхождения, несколько голосов, которые... Это может быть даже быть какие-то неточности при заполнении протокола, потому что они привозили нам по 3 уточенных, и уже три раза привозили уточный протокол, и там были разные цифры. Значит, после перерахунка 920-й дільниці, яким ми зараз займаємося перерахунком, ми ще уважно сядемо, просмотримо, де там які неточності, мабуть, виписати там ще точні протоколи, ми вже сядемо з ними, щоб не в спешці, ви ж бачили, яка спешка була, все це здавалося. Сядемо з ними, вже будемо внимательно все вивчати, можливо, там арифметичні помилки.